А зараз вибігав за пан Крок. Єстем всі потомці. Псевдо-варіорс! Наступний гурт знають, мабуть, більша частина. А гурт з Чехії Бурлен з Бірканал. Слышали, да? А зараз буде пісня Бурлен з Бірканал. Бурк Роуст. Того це смажена свинина. Це пісня Епікріса. І наша. Ну, наша, не наша. Лавсакер!
Ну, це була якось, мабуть, остання пісня. Давай екстремістом. Ну, але я дуже бажав, щоб ця пісня також пролунала. Це екстремальний терор нації Бірмінге. Екстремальний терор, послухайте, класна пісня. Алкоголістам на подчинку, так. 500-й!